До нас приїхав чиновник з області. Дорозі бути, але до сусіднього села. Ах ти паплюка! Ви ще почуєте про великі вуйки. От чого це? Вони мають їхати до Києва розважатися. Чим ми гірші? Трусанемо столицю гуцульським шиком. Добрий день. Мені до міністра призначено. Через 2 місяці. Твою сандулєсу. Треба вивідати, які у них плани. Як у всіх чоловіків. Пасти на дивани, випити за приїзд, за переїзд, за доїзд, на коня, на кобилу і зустріти сонечко. От такої. Як тебе не любити, Києва мій? Ой, божечки, воно ж мені ноги повідрізає. Люденьки, рятуйте грабую. Я пустила до нас на поріг гуцулів і кажу: заходьте, живіть скільки хочете. Я щось придумаю. Гроші, не питання, прошу. По-моєму, це провальний план. Ова радість стала. Зустрічайте карпатський гумор у серці столиці. Залишайтеся в Києві. Серіал «Великі вуйки». Стійте, ви гуцули! А гуцули не здаються. Тільки на 1+1. Добрий вечір.